26 квітня отець Роман, настоятель Свято-Духовського храму, відзначає свій день народження. Отець Роман виріс у сім'ї працівника, але священником став не випадково. Покійний дідусь, який пробув 50 років священником, з дитинства привчав тоді ще хлопчика Романа до православ'я і до церковного життя. Наразі отець Роман уже 17 років у священстві. Чимало людей знають та поважають його, незважаючи на те, що особисто не знайомі, натомість переглядаючи його проповіді з екранів телевізорів. Приход Свято-Духовського храму вітає отця Романа із днем народження. До вітань приєднується і колектив телеканалу «С+». Ми бажаємо вам Божої милості, духовної радості, здоров'я, міцності духовної і тілесних сил.